На Рівненщині жінка одним ударом позбавила життя свого співмешканця. Ніж у спину отримав 57-річний житель села Дерманка Корецького району. Правоохоронці встановили, що тілесні ушкодження у стані алкогольного сп'яніння нанесла чоловіку 46-річна Руслана, його співмешканка. Що змусило жінку взятися за ножа, наразі встановлюється. Підозрювана затримана і знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання Корецького райвідділу міліції. Проти неї вже порушено кримінальну справу.